Все життя мріяла навчати дітей пані Надія. Каже, своїй любові до професії завдячує першій вчительці. І ось майже за 30 років стажу вона привила любов до рідного слова не одному поколінню школярів. Ми, вчителі, ставимо перед собою теж певні цілі завдання – крокувати в ногу сучасністю насамперед. Я не можу сказати, що діти кардинально змінилися. Вони стримані, вони виховані, вони креативні, вони проявляють творчість. І, мабуть, ми є для того, вчителів, щоб запалити в їхніх душах оці вогники добра, любові, взаємоповаги. Це вже не перша нагорода у скарбниці досягнень вчительки. Та головне, зізнається пані Надія, насамперед повага до щоденної праці. Повага до вчителя має бути щоденна. Щоденна має бути повага, любов, що вчитель має відчувати, так, що йде до учнів, щоб навчити їх. Окрім пані Надії, сьогодні нагороди та відзнаки отримали ще 19 освітян. Сьогодні ми вітаємо всіх педагогів без винятку. Це підготовка до початку навчального року, номінації за віддані справи, відповідно, вчителів, педагогів, які готують олімпіади на відповідних рівнях, своїх переможців мають учнів, 200-бальників, так що нагороди різні. Насправді це відзнаки лише 20 людям, так, але я впевнений, що всі вчителі Тернополя потребують і достойні того, щоб бути відзначені. Я хочу подякувати сьогодні за роботу всім вчителям. Ми дякуємо, тому що ми бачимо якісну систему освіти у місті Тернополі. Це визнано вже на загальному українському рівні. Тернопіль сьогодні ставить в приклад освітянам інших міст, і за це велика вдячність саме нашим освітянам. Загалом на святковий концерт зібралися близько 300 освітян.